Я прийшла на курс майстер-директор Open, маючи мету. Мета моя була навчитись прораховувати стартапи, а також будувати бізнес-фінансові моделі. Майстер-директор – це найпрактичніший курс зі всіх, які я проходив. Курс був максимально практичним, ніякої водички. Благодаря курсу «Майстер-директор» для мене бізнес став понятен в цифрах. Завдяки курсу мій проект тепер не лише у моїй голові, але і є на папері з готовими цифрами та маркетинговою стратегією для його реалізації. І плюс тут можна знайти інвестора. Це реально дуже круто.